13:30 на годиннику. Новини на телеканалі Миколаїв. В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. На Миколаївщині наразі без опадів. Проїзд дорогами області забезпечений. Дорожні служби продовжують долати наслідки негоди. Зокрема, трасу М-14 обробляють протиожеледною сумішю. Нині в області тримається плюсова температура повітря. З усіма напрямками виїзди з Миколаєва відкриті. Для безперебійного руху заділи 56 машин з очищення снігу та розкидання піску. Використано понад 6 сотень тонн піщано-сольової суміші та 117 тонн солі. На сьогоднішній день забезпечено проїзд по всім дорогам, як державного, так і місцевого значення Миколаївської області. Забезпечено під'їзд та проїзд до об'єктів соціальних сфер, шкіл, дитячих садочків, лікарень. Проте минулої ночі не обійшлося без допомоги служби з надзвичайних ситуацій. Миколаївським рятувальникам довелося 5 разів виїжджати на виклики і витягати зі снігового полону вантажні машини. В Миколаївському районі зі снігової пастки рятували мікроавтобус. Водій намагався скоротити шлях польовими дорогами та й застряг. Залучався черговий караул 19-ї державної пожежно-рятувальної частини для допомоги водію, який вирішив полями проїхати і скоротити шлях до селища цього типу Ольшанське. Рятувальники зачепили спеціальну техніку автомобіль «Фольксваген» та витягли його на проїжджу частину. А сьогодні зранку на трасі Р-06 Миколаїв-Вознесенськ-Ульянівка через погодні умови сталося ДТП. Перекинулася вантажівка ДАФ. Нині на місці аварії працюють співробітники патрульної поліції та медики. Тим часом миколаївські патрульні звертаються до жителів міста та області з проханням бути обережними на дорозі. У зв'язку з погодними умовами патрульна поліція Миколаївської області звертається до вас з проханням дотримуватись швидкісного режиму, намагатись пропускати завжди пішоходів, уникати різкого маневрування та завчасно планувати свої поїздки, подорожі з урахуванням дорожніх умов. За прогнозами синоптиків, сьогодні очікується до плюс 6. Можливі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Надвечір температура повітря знизиться до мінусової позначки. На дорогах ожеледиться. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Депутату міської ради Ігорю Копійці оголосили про підозру. Її затриманому зачитав прокурор Миколаївської області Тарас Дунас. Ігоря Копійку доставили у прокуратуру із ізолятора тимчасового тримання. Депутат міської ради підозрюється у скоєнні злочинів одразу за 3 статтями Кримінального кодексу. Це створення злочинного групування, дача хабаря посадовій особі і розтрата майна з використанням службового становища. Нагадаємо, що Ігоря Копійку затримали в ніч на 16 січня за підозрою дачі хабара працівнику обласної прокуратури в розмірі 250 тисяч гривень. Разом з ним його сина, помічника та 2 керівників підприємств сфери житлово-комунального господарства. Затримання здійснювали співробітники управління захисту економіки Нацполіції під процесуальним керівництвом прокуратури Миколаївської області. Судове засідання щодо обрання запобіжного заходу ще не призначене. У прокуратури ще є час до 19 години 18 січня. І до подій на Сході. Там російсько-окупаційні групування тричі обстрілювали позиції Збройних сил України. Наші військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. Як результат, 2 захисників отримали поранення. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку противник за темної пори доби застосував 120-мм міномети і випустив 3 міни цього калібру по оборонцях населеного пункту Водяне на Приазов'ї. На Луганському напрямку з гранатометів і великокалібрних кулеметів були обстріляні опорні пункти сил антитерористичної операції поблизу Луганського. А з міномету калібру 82 мм ворог вів вогонь по захисниках Троїцького. Українські військовослужбовці продовжують проходити польові навчання. Бійці танкової бригади склали іспит, під час якого відпрацьовували бойову стрільбу штатним артилерійським пострілом в умовах ведення оборонного та наступального бою, розвідку та розпізнання цілей, вихід бойових машин із бою. Учимо людей воювати, вести бой.
То есть они стреляют только в движении, выходят из боя. По тактике они работают с поиском целей, управлением, замер дальности, решением, чем будут поражать цель, как поражать и как выходить после выполнения задачи из боя. Учиться на командира? Я бы не сказал, что сильно сложно. Есть немножко, но поначалу надо тренироваться, просто подучиться ще и все получается, все нормально. Відпрацювали також виклик вогневої підтримки, взаємодію підрозділів в умовах різної зміни обстановки. За словами командування бригади, іспит танкісти склали на відмінно. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. І з 1 січня нинішнього року почала діяти поправка до закону України про відходи, яка забороняє захоронювати непероблені побутові відходи. Це означає, що пересічні громадяни повинні сортувати сміття ще вдома. Втім, чи є умови для виконання цього пункту закону, розбиралися наші кореспонденти. Окремо папір, поліетиленові пляшки та харчові відходи. Саме так останні 4 роки сортує побутове сміття жителька Миколаєва Анна Босякова. Знаете, это совершенно не хлопотно, тем более нужно прививать нашим деткам то, что это не сложно, это полезно и это позволяет нашу землю очищать. Привчають сортувати сміття і миколаївські школярів. Започаткували пілотний проєкт спеціалісти комунальної установи «Агенція розвитку Миколаєва». Ми, собственно, вирішили у нас зі школ почати, тому що ми хочемо в комплексі до цього підійти. Тобто ми почали з дітей, далі у нас зараз є прямо розписаний вже проєкт такий потенціальний, як з інформаційної кампанії, як це можна внедрити во всьому місті постепенно. Зібране та відсортоване школярами сміття потрапляє на переробку, а школа отримує кошти. К примеру, бумага, в середньому її ціна, по якій покупали, це було 2,30 да, за кілограм. Соответственно, так як школа у нас большая, діток много, соответственно, бумаги теж дуже много. Коли проєкт з сортування побутового сміття реалізують у Миколаєві та області, чиновники говорити не беруться. На сегодняшний день сортировать в том виде, в котором мы хотели бы, практически нереально. Существуют и субъективные, и объективные факторы. Для того, чтобы сортировать полностью мусор, необходимо как минимум 3-4 контейнера на контейнерной площадке отдельно для сбора. Понятно, это затратная часть. Чтобы исполнять, необходимо подготовить инфраструктуру, системы сбора, дальнейшей транспортировки, дальнейшей переработки отходов. И этим должны заниматься непосредственно органы местного самоуправления. Відповідно, не відсортоване скло, пластик, папір, а ще лампи, батарейки, прострочені ліки, хімікати тощо прямим шляхом потраплятимуть, як і наразі, до сміттєвих контейнерів, а звідти – на звалище. Поки посадовці посилаються на відсутність інструкцій та коштів у бюджеті, активні жителі міста не чекають вказівок, а розкладають сміття по пакетах. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, Артем Белібов, Ігор Чорний, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І перше цього року засідання представників Ради з питань молодіжної політики відбулось у Миколаївській міській раді. Які проекти вже реалізували, а які тільки планують, дізнавалась Євгенія Голубова. 28 молодіжних активістів з Миколаєва зібрались в міській раді, аби обговорити плани на майбутнє та підбити підсумки роботи за 2017 рік. Ми підтримали 33 великих програми для молоді. В рамках цих 33 програм було реалізовано понад 100 заходів окремих локальних. Це ті заходи, які були саме розроблені інститутами громадянського суспільства. Вони були подані відповідно до конкурсу проєктів програм, які, до речі, ми на цей рік вже знову оголосили. До 5 лютого триває прийом заявок. На реалізацію проєктів з міського бюджету у 2017 році виділили 500 000 гривень. Цьогоріч ця сума буде більше. На засіданні розповіли і про плани на майбутнє. Адже молоді активісти замість того, аби байдикувати на свята, підготували 3 нових проєкти. Перший проєкт – це співпраця з організаціями, які пов'язані з антитерористичною операцією, тобто це зустрічі з учнями шкіл, можливо, шкіл навіть області, ну, якщо вийде, якщо ми зможемо це реалізувати. Я не хочу бути голословною, тому що ще точно не знаю. І це зустрічі саме з ветеранами АТО, які будуть розповідати про ті жахи війни, які є на сьогоднішній день.
Ще один проект підготував Олександр Єгоров. Хлопцю 17 років. Останні три присвятив роботі в Раді молодіжної політики. Адже, за словами Олександра, в місті на той час був низький рівень культури. Зараз він реалізовує новий проект, а саме зустріч з успішними та відомими людьми України та зарубіжжя. Этот проект заключается в том, чтобы познакомить молодежь с действительно известными людьми, которые сделали для Украины и вообще для мира что-то значимое. Вход на это мероприятие для инвалидов, для детских домов детей-сирот и для участников зоны АТО совершенно бесплатный. Остальные билеты мы даем в продажу. Люди их покупают. Билеты мы ставим абсолютно маленькую цену, от 40 до 100 гривен. Все эти деньги потом идут онкобольным детям. Тож вже 1 лютого миколаївська молодь познайомиться з режисером Станіславом Сукненком та народною артисткою України Ларисою Кадочніковою. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Наступний випуск дивіться вже о 17:00, тоді побачимось.